Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Знаю, що маю небагато часу, тому швидко розпитаю вас про ситуацію на напрямку Бахмутському. Розкажіть, як рухаються, як поводять себе наші вороги. Є інформація про те, що атаки все-таки нам вдається відбивати. В основному вони відбуваються близь Богданівки, Іванівського, Кліщіївки. Яка інтенсивність тих боїв? Так, Бахмутський напрямок і надалі залишається важким. За добу було 5 бойових зіткнень з противником. Основні населені пункти, так як ви сказали, Богданівка, Кліщіївка та Андріївка. Противник – це найгарячіші точки. Значить, противник формує штурмові групи в районі населених пунктів Опитне та Бахмут. І без бронетехніки, але під активним прикриттям артилерії та FPV-дронів намагається відновити втрачені раніше положення в районах населеного пункту Кліщівка та Андріївка. Також північно-західніше Кліщівки намагається проводити штурмові дії для покращення свого тактичного положення, а також погіршення нашої логістики в напрямку населеного пункту Біла Гора. Наступною гарячою точкою є населений пункт Богданівка. Ситуація тут важка, але контрольована. Противник тут набагато більше наносить авіаційних ударів та застосовує артилерію. Основним його завданням – це вийти якнайшвидше до Часового Яру, покращити своє положення і вже там проводити якісь активні дії. Постійно застосовує БПЛА оперативно-тактичного рівня типу «Орлан» для виявлення скупчення наших позицій, для виявлення артилерії, для виявлення операторів дронів. На даний час ситуація залишається під контролем, наступи відбуваються, противник не використовує ще швидкий спосіб проведення наступу на техніки, він більш обережно рухається в пішому порядку. Чого? Намагається скритно злитися. Це пов'язано із погодніми умовами, і він постійно змінює тактику. Він може декілька днів пробувати на техніки застосовувати для швидкого зближення, для різкого захоплення позицій. Але в місця скупчення техніки, як правило, там, де вони місця висування, їх нам попередньо відомі, або стають відомі перед їхнім виходом. Тому вони намагаються використовувати більш погані погодні умови для зближення малими групами, які важче витіснити. Тобто вони фактично бояться великими групами, технікою їхати, тому що розуміють, що ви їх побачите? Так, звичайно. Ефективність роботи нашої артилерії та FPV-дрони досить висока. Вони на них постійно полюють, намагаються знищити, тому що ми стараємося знищити противника на дистанції до зближення та вступу в контактний бій. Підрозділами нашої 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» на напрямках застосування знищено з початку тижня більше 10 окупантів та 4 одиниці техніки. Саме лева частина була знищена саме FPV-дронами. Пан Сергію, ми зараз бачимо, як десь трохи змінився, можливо, фокус росіян, і вони всіма правдами і неправдами намагаються оточити і взяти Авдіївку. Скажіть, чи відчувається, що вони свої основні найкращі сили навіть з Бахмутського напрямку готові оголити і перекинути? Чи працює досить потужне угруповання, і приїжджають і до них резерви, і на Бахмутському напрямку їм вдається проводити ротації, перегруповуватися? От яка ситуація з якісним складом? Резервів противника вистачає, але перекидання сил з одного напрямка на інший немає. Їм потрібна перемога і якісь показники на декількох напрямках. Вони просто більш ефективніше, десь можливо, як би мовити, не спішать зайняти позиції, хоча терміни в них обмежені орієнтовно до виборів президента Російської Федерації, але десь вони стали це повільніше робити, більш точечно наносити вогневе ураження під коректуру аеророзвідки, більш обережніше рухатися, але щоб значне зменшення наступального потенціалу чи характера дій противника, такого не відчувається. Противник жме, противник використовує більше артилерію, десь, ймовірно, береже людський ресурс і, як я вже сказав, чергує застосування техніки і особового складу. Тобто думає, планує, от ми, відповідно, також робимо протидію цьому. А що по техніці у росіян? Чи помітно якась нова лінійка? Можливо, танків? Можливо, помітно, що вони десь сточили свої резерви і використовують щось нове? Або навпаки, витягують старе із своїх арсеналів?
Ну, з'явилися на напрямку танки, які, ну, по типу Т-62 старого зразка, але вони відновлюються на заводах, потужностей хватає. В будь-якому випадку, якщо навіть це старий танк, у нього є гармата, яка стріляє в нашу сторону. Це є небезпекою. Вони намагаються відповідно обвішувати їх мангалами, динамічну броню чіпляти. Тобто, ну, застосовують, незалежно від того, що техніка стара, вона все одно наносить шкоду і піднімає моральний дух їхнього особового складу, бо це все-таки техніка, ще одне, яка може їх підтримувати. Ще одне, буквально, часів яр як ціль. Наскільки це примарна зараз історія для ворога нашого? Все залежить від того, наскільки він готовий понести втрати. Вони можуть, як і на інших напрямках, вони застосовують і на цьому, на Бахмутському напрямку також раніше, вони можуть засипати людським ресурсом, засипати тілами, засипати технікою, просто залишити їх на полі бою, але поставлені цілі будуть намагатися досягнути. Стійкість нашої оборони залежить від забезпечення, в першу чергу, від підрозділів, які обороняють, тому що чим більше в нас буде техніки, чим більше в нас буде FPV-дронів, чим більше в нас буде боєприпасів до артилерії, тим стійкіша буде наша оборона, і будемо, звісно, менше втрачати особовий склад, що для нас є самим дорожчим. Від своєчасної логістики, від своєчасного забезпечення і стійкості підрозділів. Спасибі величезне, що ви доєдналися. Так. Пан Сергій, дякую. Знаю, що мушу вас відпустити. Сергій Сидорін, командир батальйону тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Рубіж», полковник був з нами на зв'язку. Дякую дуже. Дякую вам, до побачення.